Ми продовжуємо активну роботу в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативою першої леді Олени Зеленської. На сьогоднішній день вже досягнено значних результатів в регіоні. На Житомирщині створено ветеранські хаби для підтримки захисників України та їхніх родин. Такі ветеранські простори забезпечують можливість для захисників, захисниць та членів їх сімей отримувати психологічну допомогу, консультацію і підтримку у процесі адаптації до цивільного життя. Крім того, у місті Житомир та області регулярно проводяться зустрічі з внутрішньо переміщеними особами та тими, хто потребує психологічної допомоги. Проводяться освітні заходи та тренінги, які спрямовані на підвищення обізнаності про важливість ментального здоров'я, а також на засвоєння практичних навичок, які допомагають зберігати психічну рівновагу в умовах стресу та викликів сучасного життя. Освітні заходи також проводяться в регіоні, зокрема для молоді і наших учнів. Освітні заходи включають лекції та семінари з фахівцями у сфері психічного здоров'я, які діляться своїми знаннями і досвідом з учасниками всіх процесів. Також у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» вперше в Україні з'явився анімований комікс, який розповідає підліткам про важливість піклування про власне ментальне здоров'я. Цей комікс був створений Координаційним центром з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Анімовані візуалізаційні матеріали є частиною заходів місяця обізнаності про ментальне здоров'я, які відзначаються протягом травня. Цей освітній серіал може бути корисним для всіх, хто взаємодіє з підліками. А також він є унікальним освітнім продуктом, що допоможе розкрити складні теми простими словами, зробивши їх зрозумілими та доступними. Переглянути новий освітній серіал можна на сайті «Ти як?» та на платформі «Дія освіта».